14 липня в Дніпропетровській облдержадміністрації відбулась зустріч європейських та місцевих експертів щодо впровадження в Україні нової транспортної стратегії до 2030 року. Дві таких зустрічі вже відбулися в Одесі та Львові. Основна мета – виявити сильні та слабкі сторони транспортної інфраструктури, знайти шляхи їхнього покращення та відокремити три основні проекти в кожній області, на які Європейський Союз виділить гроші. Питання з дорогами, воно критичне в Дніпрі, але ми цього року плануємо виділити 3 мільярди гривень. Це і держбюджет, і місцевий бюджет, і митний експеримент, тому, я думаю, ну, питання, якісь додаткові кошти притягувати, напевно, не потрібно. А от інші проекти, в тому числі аеропорт, внутрішній водний транспорт, залізниця, ну, про це треба говорити. Річний транспорт, на самом деле, це дуже важлива річ, тому що річний транспорт знімає одразу нагрузку з дорог, нагрузку железних дорог. І в Європі, наприклад, річний транспорт – це найдешевший транспорт. Поэтому мы говорим, пока мы не поймем, каким образом удешевить речной транспорт, это есть проблема. Ми проаналізували ситуацію в Україні. Транспортні вузли, які існують, ми виконали аналіз слабких і сильних сторін, можливостей і загроз. Потрібно стратегічне продумування, потрібне залучення коштів. Так, крок за кроком все вирішується, і ми бачимо всі ці проблеми, але також ми визначаємо наші стратегії і цілі,